Цього року Україна, як і щороку, бере участь в Різдвяному дипломатичному базарі. І це є дуже хороша нагода, щоб представити українські товари для не тільки польських відвідувачів, але також і дипломатичного корпусу у Варшаві, але також і хороша нагода, щоб промувати Україну. І, власне, користуючись цією нагодою, ми запрошуємо до нашого стенду і всіх відвідувачів цього базару. Це дуже хороша акція, тому що крім можливості запрезентувати свою країну, кошти, які будуть вилучені з продажу цих товарів, підуть на доброчинні цілі. Кістечка, солодощі йдуть, продаються такий хліб, чорний, білий, і петриківський розпис, там діти навчаються. І ми дуже вдячні за те, що наші українські виробники, представники бізнесу, охоче долучилися до участі в цьому ярмарку. Сьогодні відвідувачі можуть посмакувати традиційні українські страви, а також вишукані страви від ресторації Бачевських, можуть спробувати справжню львівську каву, купити солодощі, а також напої українські, а також долучитися до участі в майстер-класі щодо петриківського розпису.